Вітаю в ефірі Лайв-студії. Мене звати Ольга Гвоздецька. В Одесі з'явився новий коворкінг. Його назва Unity Nest. І творці цього коворкінгу сьогодні гості нашої студії. Наталя Мажарова, координаторка благодійного фонду «Маніфест миру», і Сергій Петренко, засновник Community 42. Вітаю. Вітаю. Сьогодні відкриття. Дякую. І це коворкінг. Ви перед ефіром так дещо пафосно сказали, головне, щоб не хаб. Сергію, мені здається, що слово коворкінг, воно навпаки більш набридове вже за цей рік, аніж хаб. Ні, просто є такий стереотип, що це має бути або хаб, або спейс, або простір. Дуже так прискіпливо підійшли до цього і вирішили, що нам потрібно нове родове на якесь позначення. І вирішили, що нехай це буде Nest. Ну, це було, до речі, нам дещо допомагав штучний інтелект. І ось це був один із таких варіантів, які він запропонував. А хаб там був серед варіантів? Там був і хаб, там був і спейс, там був і простір, і пространство. Пространство вже зайнято в Одесі, перепрошую. Яким штучним інтелектом ви користувалися? ChatGPT. Це дуже зручно, тому що він просто вводиш те, що треба, він відповідає, і він, до речі, нам допоміг написати трохи текстів на веб-сайт. Звісно, йому треба поставити завдання, але потім він щось генерує, і насправді деякі терміни я так складати не вмію, деякі слова, так би мовити, вони, мабуть, це шаблонно, але якось я, наприклад, до таких шаблонів незвичний, і Наталя побоюсь теж. І до речі, я перед ефіром казав, що і ідея лога була якби від нього. Ну, насправді ні, тому що ідея стилізованого гнізда, то вона якась очевидна, тому ми вирішили, що нам якось треба отак от і зробити. До символа гніздо ми ще повернемося. Мені здається, що це описує доволі вдало те, що ви хочете робити. Але спочатку розкажіть, що ж ви плануєте робити. Наталю, Unity Nest, як словосполучення це перекласти, щоб найбільше передати дух того, що буде відбуватися у коворкінгу? Я не знаю, я ще не думала на це. У нас був варіант такий гнездо єдності. Так. Тому що, але насправді чому гніздо, або ще це ми вже маємо деякий досвід, нам воно повинно якось відповідати, дозволити людині швидко відповісти, ти де. Так, я в Nest. Так, хоча коли мені сьогодні відповіли «я в гнізді», я трохи не зрозумів, де. До речі, назва «гніздо» теж була українською і російською зайнята в Одесі, але вже вільне. Все ж таки, про що коворкінг, навіщо? Якщо виокремлювати головні цілі, які вони? Зараз бум розвитку громадянського суспільства, особливо на півдні. Безліч молодих людей або людей, які вимушено переїхали в Одесу, вони допомагають армії, допомагають людям, допомагають подолати Україні всі виклики, пов'язані з війною, і допомагають відбудовувати її після агресії. Ці люди, вони займаються благодійною діяльністю, громадською діяльністю не так давно і не так фахово, як ті благодійні фонди, громадські організації, які цьому присвятили вже багато років свого життя. І ми хочемо поєднати на одному фізичному просторі в Одесі, в коворкінгу, і тих, хто тільки починає свій шляху благодійності, і тих вже досвідчених, щоб вони переймали контакти, щоб вони переймали знання, переймали досвід роботи у дорослих, таких, типу, лідерів благодійного руху на півдні. І ми хочемо, щоб якомога більше наших колег зростало, щоб було більше волонтерських організацій, громадських організацій, класних соціальних проєктів, тому що це зараз те, що допоможе Україні якомога швидше відновитись. І ми віримо, що це, власне, що люди, які будуть відновлювати Україну, це зараз
Головне, що треба розвивати, і на що ми робимо в благодійному фонді «Маніфест миру» основу, що ми хочемо допомагати людям. Тому що на початку війни ми допомагали людям на півдні України закрити їх базові потреби – це їжа, гігієна, памперси і так далі. Зараз ми вже бачимо, що роль саме лідерів, лідерів громад, лідерів соціальних проєктів, волонтерських груп, вона надзвичайно важлива. І чим вони будуть досвідченіші, компетентніші впроваджувати різні проєкти, тим швидше і якісніше ми відбудуємо Україну. Для розуміння, гуманітарний процес на Одещині, він як змінився? Ви самі вказали, на початку це були переважно харчі, речі, взуття, до речі, було дуже актуально, засоби гігієни для малеч, памперси тощо. Зараз я так розумію, що тренд змінився. Яким він став, Наталя? Так, по-перше, перші місяці чи рік війни це всі організації працювали в режимі швидкого реагування на війну. Emergency response – це прям безпосередні терміни гуманітарних організацій. А вони означають те, що ми йдемо чисто по протоколу. Чи є у людей, як по піраміді Маслоу, базові потреби? Вода, житло, їжа і так далі. Потім, коли ми це вже задовільнили, ми вже можемо переступати до наступного рівня. І вже зараз ми відчуваємо по комунікації з нашими донорами постійними «Маніфесту миру» і з нашими колегами ми бачимо, що вже не готові давати просто, наприклад, продуктові набори, і, власне, в них вже і немає аж такої потреби, бо вже всі релокувалися, щось роботу відбулось, знайшли роботу. State пройшов. Так, цей перший стрес, він вже закритий, ми вже допомогли людям в цьому першому стресі. Далі, великі організації і донори, вони готові давати на якісь суттєві дорослі проекти по допомозі українцям. Але щоб їх не просто придумати, щоб їх впровадити, щоб їх здійснити, треба дуже добре дослідити потреби, які у нас є. Треба бути фахівцем, власне, у гуманітарній роботі, у благодійності. Треба мати гарну команду, треба мати набір інструментів, якими володіють благодійні фонди, для того, щоб цей проєкт продумати гарно, взяти на нього фінансування і, власне, реалізувати його. І, на жаль, це моє суб'єктивне бачення, але Одеса могла би бути дуже гарним таким тилом і основою для всіх гуманітарних місій по півдню. Я не бачу, щоб цю роль виконувала влада якісно і класно, тому що робота координується, вона координується і зі сторони влади різної. Ми зараз працюємо з трьома областями України на півдні. І зі сторони величезних міжнародних організацій, але воно все одно досить якось розібрано, і всі, це нормально, що так відбувалось, тому що всі робили те, що вони вміли робити цей перший рік. Оце швидке реагування на війну, ми просто, швидко допомагали. Зараз вже час, коли потрібно робити проекти більш усвідомлено, і вони мають бути продуманішими, системними, наша робота має бути системною, тому що це все гра вдовгу. Ми не можемо постійно волонтерити, збирати гроші на банки в Монобанку і так далі. І так можна, але... Але недовго. Але волонтерити, тобто не отримувати нічого і присвячати цьому весь маючи час, так чи інакше є вигорання. І їсти хочеться, і втома з'являється, але ще потрібно дійсно будувати процеси, будувати команду, і насправді це майже не відрізняється від будування бізнесу, наприклад. Так. Тому одна із таких, тому одна наша мета – це залучити якраз спеціалістів у сфері бізнесу, щоб вони спробували. І, до речі, ще одна цільова аудиторія – це той бізнес, який почав волонтерити або будувати гуманітарні штаби, гуманітарні хаби. Тому що цей обмін досвідом, він дуже допоможе. Навіть зрозуміти, що це насправді те ж саме. Просто ГО не може мати, наприклад, прибутку. Насправді, в більшості випадків це єдине, що їх відрізняє.
Дуже хочеться завершу думку, щоб Одеса вона стала таким дуже якісним центром, де можуть знайти базу, основу і фізичний власний простір всі працівники гуманітарної сфери на півдні України. І насправді не тільки про гуманітарну сферу, тому так. Що Одеса – це гарне місто, ми в ньому. Це місто мільйонник. Ми мешкаємо досить довго, так, це мільйонник. І дуже хочеться зробити щось, щоб відповісти усім тим, хто каже, що Одеса застаріла десь у 90-х. А є такі, хто так каже? Переважно це колишні одесіти, які переїхали до Києва, наприклад. Вони просто не приїжджають в Одесу всі ці роки. Вони поїхали, а зараз кажуть, що ось бачите, як ви залишились. Це трохи дивно, хочеться якось відповісти, тому що дійсно, по-перше, нам треба якось відроджувати репутацію міста і треба якось будувати її трохи інше, щоб це не була, наприклад, бандитська Одеса чи хтось ще. Всі так бояться бандитської Одеси. Тому що це неприродно для нас бути. У нас місто насправді підприємців. У нас місто комерсантів, у нас місто... Сергію, де комерція, там і кримінал. Ну, таке життя, на жаль. Ну, так, і якщо взяти, наприклад, наукову працю, там ДЕШ теж має бути кримінал. Буде, якщо це щось таке, ну, наприклад, там, про якісь хіміків, які роблять щось. Дивіться, не будемо про хімію. До речі, ви і згадали про це, не про хімію, я не знаю, чи підривала Каховську ГЕС. Скоріше за все, там теж була якась хімія потужна. Я маю на увазі вибухівка. Я лише додам до ваших слів, коли змінюється тренд роботи під час війни, ворог настільки наш неочікуваний, несподіваний і дурний, перепрошую, що от тепер ця трагедія знову повернула нас до первинних методів допомоги. Я знаю, що маніфест миру почав дуже екстрено передавати до Херсонської області. Знову ж, що засоби гігієни, так, харчі, там у вас був великий перелік, так? І ми постійно маємо бути готові до того, що нам доведеться відкатуватися до старих методів допомоги. Ми готові до цього? Але у нас, окрім цього, вже будуть певні, якісь стратегічні проекти. Наприклад, маніфест миру закінчив видавати до понеділка, скажімо так, станом на наші робочі збори в минулий понеділок, ми закінчили видавати гуманітарну допомогу, набори першої необхідності. І ми зараз впроваджуємо відбудову житла в Миколаївській і Херсонській області. Тобто ми лагодимо, допомагаємо будівельними матеріалами тим домогосподарствам, звичайним людям, чиї хати пошкоджені внаслідок війни. І зараз ми розуміємо, що так, все, що у нас було на складі, ми за ці дні максимально віддаємо всім нашим колегам, всіх комунікуємо, поєднуємо один з одним, і це оперативне реагування на війну. Але паралельно з цим наша команда, наші інженери в зоні затоплення, вони вже збирають інформацію для того, щоб у нас були оновлені бюджети, як відновлювати будинки там. Затоплення. Тобто у нас, окрім цього швидкого реагування на війну, на прикладі нашого фонду, є вже якийсь план, що ми будемо робити найближчі місяці. І це нам дозволяє знаходити постійних партнерів в цьому, постійних підрядників в цьому, дозволяє команді розуміти, що так, у них до кінця року є зарплата, є проекти, є відповідальність. Щоб ви розуміли, навіть коли це в перший день, коли відбулась трагедія, коли відбувся теракт, ми все одно продзвонювали громади і питали їм. Ми зараз паралельно ще розвозимо набори дитячого дозвілля по селам. І продзвонювали голів громад і питали, скільки вам привезти. І на другий день після цього теракту ми виїхали по нашим плановим виїздам. І ми не могли, це не доросле реагування, якби ми почали робити знову тільки emergency response. Ми продовжимо робити вже свої сталі проекти. І дуже хочеться, щоб в Одесі, власне, всі люди, які хочуть допомагати українцям,
Вони знайшли спільноту підтримки, вони знайшли колег, вони знайшли у кого повчитися, вони знайшли людей, які їм допоможуть написати грант, познайомити з якимись донорами, знайти дизайнера, який поволонтерить для них, для їхнього проєкту. Щоб була ось ця спільнота, і ми зараз боремось постійно за людський ресурс, за те, щоб в Одесі люди лишалися, які класні, хороші менеджери, і хочуть тут працювати, щоб вони якраз в рік, коли всі їздять не тільки по всій країні, але й за кордон, щоб у них, власне, була спільнота, з якою вони би могли продовжувати зростати саме тут, в Одесі, і допомагати Україні. Угу. І взагалі нехай приїжджають, якщо не мешкають ще це. Так. Тут. Але якщо навіть фахівці добрі, так, нехай приїжджають. Навіть якщо людина хороша. Але крім того, навіть у Emergency Response, це ж треба відрізнятися, дещо відрізняється оце стихійно-хаотично, так сказати, грубою до праці збіжатися, але чи просто достати чек-ліст і по чек-листу піти будувати процес або просто відроджувати його якось. А за вашими спостереженнями, от зараз реакція на трагедію Каховської ГЕС менш хаотична, аніж це було в березні 2022? Менш хаотична, ніж в лютому або березні минулого року, але все ж таки трохи хаотична. Трохи хаотична. Тому що треба біжати, треба пригати і думати нема коли. Угу. Про майбутнє. А що ви робите? Ви бачите прогалини у дії влади, не тільки ви особлюєте зараз це волонтерство просто, і підхоплюєте цю прогалину і починаєте за владу робити те, що вона повинна. Ну, насправді не за владу, тому що громадянське суспільство. Я вважаю, що дві влади ми не прокормимо, не прогодуємо ніяк. Як є три гілки влади і четверта – це мас-медіа, так я, власне, думаю, що громадянське суспільство – це як інша п'ята частина. Ми не перекриваємо собою функції влади аж ніяк. Але ви її розслаблюєте, я до цього веду. Та ні. Влада знає, що в будь-якому разі волонтери підхоплять, якщо щось. Ні, повірте, у них є свої якісь функції, вони їх роблять, і слава Богу, найголовніша функція – це захист нас, українців, і якщо вони фокусуються на допомозі ЗСУ і сприянню цьому, то нехай так буде. Але ми хочемо зробити саме громадянське суспільство більш сильним, більш спроможним, щоб вони могли компетентніше надавати допомогу зараз. Ми не знаємо, що буде завтра, які теракти будуть наступного тижня чи через місяць. У нас дуже крута держава, дуже круті українці. Вони за цей рік вони натреновані допомагати, волонтерити. Загартовані. Вони вмотивовані допомагати один одному. Це певний такий колективний договір, коли ти сьогодні допомагаєш ти, і ти знаєш, що якщо завтра у тебе даху не буде над головою, то тобі теж допоможуть сусіди, інші волонтери, люди і друзі. Це така базова система колективної безпеки, я би сказала. І ми просто хочемо зробити так, щоб вони були більш компетентні. І те, що ми вже роками досвідчені благодійні організації, знають якісь прості процеси, прості механізми, як працювати в благодійності, просто їх залучити, щоб вони перейняли ці знання, досвід, контакти, і ми були більш спроможними. Отут найголовніше питання. Молоді люди – це хто? Я правильно розумію, що на вході в коворкінг буде стояти якийсь пристрій, який, наприклад, мене туди не запустить? Мене не навчать там нічому. Ну, тоді і мене туди не пустять. Ні, вас пустять, ви головний. Ні. Тобто молоді люди, обмеження? Немає. Це просто немає. Колеги по громадянському суспільству. Ті, які вже робили якісь проекти за останній рік, давайте так, і у яких є плани і націленість продовжувати робити соціальні проекти найближчі півроку. Насправді нам буде трохи, якщо ми когось її не пустимо, то це дитину без дорослого. Тому що у нас, на жаль, простір для дитини, це має бути дещо інше побудований. Просто а не передбачено простір для дітей, до речі? Ні. Ну, це потрібно. Треба подумати про це.
тому що це потрібно по-іншому його будувати, потрібна техніка безпеки, щоб вони були, наприклад, розетки недоступні для них, або ще щось. Ми жодного разу не назвали адресу. Не можна називати? Жуковського 21. Жуковського 21. От прямо поряд Жуковського 21, там був ЮНІСЕФ. Насправді це і було приміщення, яке було використане ЮНІСЕФ, але ми взагалі використовуємо увесь перший поверх, трохи другого. Ми можемо навіть, тобто ми будемо використовувати і цокольний поверх, тому що це укриття. І навіть з нами вже зустрічались представники ліцею 117-ї школи, які планують відновити роботу школи, тому їм теж потрібно буде укриття, у них його немає. А у вас велике укриття там? Тобто цілу школу можна там вмістити? Ні, не цілу. Трохи сумніваюся, але так, когось ми, звичайно, пустимо. Угу. Ну. Ви плануєте привозити зірочок спікерів. Вже є якісь плани орієнтовно, хто це може бути? Бо треба заносити собі до плану теж. Треба підписуватися, мабуть, на наше мероприятие у Фейсбуці чи десь ще. Але так, ми будемо запрошувати. І це, насправді, буде діяльність у співпраці, наприклад, з одеським бізнес-клубом або з, там, з меценатами і з кола бізнесменів, тому що вони теж заінтересовані в тому, щоб Одеса ставала, так сказати, більш культурнішим містом, на такої культурної столиці, мабуть. Зараз хтось ікнув у Львові? Ну, тож, у нас є їх море. Їх ми теж запросимо. У нас є море, тому ми, хоча у нас зараз є тільки вид на море, але... Так, екологи кажуть, що до кінця, ну, кілька місяців і точно буде такий вид на море. І не тільки, але все ж таки це краще, це, я вважаю, чим його відсутність. І насправді так, ми хочемо, щоб у нас було багато спікерів, ми... Будемо орієнтуватися на, наприклад, так, на артистів, на істориків. На... Вакарчук скоро приїде. Покличте до себе Вакарчука. Він дуже любить промовляти монологи. Якщо ви пам'ятаєте «Термінал 42», то у нас Вакарчук був декілька разів. І у нас навіть було піаніно, де він грав. Так що побачимо. Це може бути. Так, ми знайомі, так що можемо його покликати. І там у вас просто буде тоді навала людей. Подивимося, що у нас там буде, але у нас є, звичайно, зв'язки не тільки з артистами, а і науковці, і економісти, в общем, будемо бачити, хто. Зі всієї України, правильно? Так, звичайно. І взагалі треба, у нас дещо бракує івентів, таких подій, тому ми... Ось цю лакуну ми точно маємо закрити. Це важливо, тому що багато закрилося, перепрошую за слово, просторів насправді. І у нас залишилися тільки такі, знаєте, міцні мастодонти, як там театри, музеї щось намагаються робити. А от саме оцих просторів на кшталт коворкінгів їх майже не залишилося. Ну, і це інша трохи середа. Це дещо інший формат. Тому що театр – це, мабуть, вистава якась. А оперний театр – це має бути щось музичне, наприклад. А в коворкінгах це більш камерний, більш, мабуть, більш теплий якийсь формат і... Ламповий, нас... як кажуть телевізійники. Так, теплий ламповий формат. Але у нас декілька поетів, коли у них були виступи, просто ось так садились, вони їх палити їх ходили з аудиторією. От, хтось там підносив пляшки з віскі чи щось, ще щось. Так, так, це ви вже такий даєте анонс, точно люди будуть ходити. Ні, тоді було. Це було. Але чому не повторити? Але я думаю, що ми будемо дуже старатись привозити лідерів громадської думки,
лідерів, ті, які обличчя волонтерської діяльності в Україні, для того, щоб надихнути якомога більше людей продовжувати волонтерити, продовжувати допомагати один одному, щоб було це натхнення, а далі вже невидима сторона – це навчання їх, спроможності робити це більш якісніше. Політики? Просто. Чому ні? Чому ні? Насправді, просто спілкування багатьох людей – це вже дуже гарно, тому що, звичайно, всі трохи з замиленими очами, зашорені. Тому треба їх якось збуджувати до спілкування. І ось включати просто... в робочий процес. Так, так. Використовувати. Чому ні політики? Сьогодні у вас, власне, святковий день, сьогодні є відкриття. Я бажаю вам, щоб все пройшло так, як ви хочете, і стартували ви гармонійно, але у той же час гучно і ефективно. Так. Дякую. А завтра можна приходити працювати? Працювати вже можна. Так. Добре. Ви мене заспокоїли, що пустите, то може і скористаюся. Якщо що, у нас 50% всього місця – це безкоштовне місце для невидових організацій, волонтерів та все таке інше. Але 50% ми спробуємо продати. Так що за гроші, як звичайно в Одесі… А, до речі, скільки коштує? Зараз плохо пам'ятаю, але десь коло місяць роботи це буде коло 5000 гривень. Ага, все, тепер знаємо. All-inclusive, звичайно, тобто кофе, чай, Wi-Fi. А, і кава навіть включена, так? Так, кава. Кава, чай. Але... Гарна формула. Так, звичайно, ми ж в Одесі, як ми можемо? Ми ж комерційне місто. Як ми можемо на гроші щось не зробити? Сергію, ви неймовірні. Ви зараз під час ефіру продали мені абонемент майже. Колись ми це продали декільком представникам обладміністрації. Коли це була Юля Марушевська, Саша Боровік, вони були наші резиденти. І, до речі, у попередньому коворкінгі у нас навіть був почорний коворкінг. Це голова міста. Що ж, ще раз вітаю з відкриттям. Будемо спостерігати за Unity Nest. Творці Unity Nest нового коворкінгу Наталя Мажарова, координаторка БФ «Маніфест миру», Сергій Петренко, засновник Community 42, було гостями цієї студії. Завітайте на Жуковська, 21, обов'язково, кожен день, окрім вихідних, правильно? Окрім неділі. Неділі. Завітайте. Поки що, але ми не знаємо. Завітайте обов'язково. Дякую, що ви були з нами. Залишайтеся 7.